дня вітаю вас. Дякую, що залишаєтеся з ТВАІ. В цій студії в мене в гостях волонтери Діана Макарова та Наталя Воронкова. Волонтери, які постійно їздять на лінію вогню, по суті, на передову і пробують евакуювати цивільне мирне населення звідти. Друзі, дівчата, вітаю вас. І знаєте, що я захоплююся вами, тому що за останній місяць, це ви тільки недавно приїхали, скільки разів ви за останній місяць там були в зоні АТО? 5 разів. Я навіть вже змучилася рахувати. Ну, ми майже місяць там прожили. Ми, навпаки, ми менше часу проводили тут, в Києві. Ми іноді приїжджали так на 2 години. Над нами сміялись, кажуть, ви приїхали прийняти ванну. Прийняти душ. Скільки за цей час вам вдалося вивезти людей? За той час, що ви, за ці 5 разів? Близько 1500. Це дуже приблизна цифра. Ми їх, власне, не рахували так дуже щільно, але ми порахували, 1400-1500 це буде. Як ви це робите? От ви що, от як, яким чином? От ви хочете допомогти, так? Як ви збираєтеся, просто пакуєтеся, берете машину, як? Берете якісь автобуси? Напевно, перша наша така поїздка почалася зі звичайної поїздки. В нас є спільний проєкт з Діаною. Це дитячі будинки, якими ми опікувалися в прифронтовій зоні, ми допомагали. Крім того, ну, в мене своя, це центральні районні лікарні, яких ми допомагаємо, а в Діани хлопці на блокпостах. Це в зоні АТО саме. Так, ну це прифронтова зона, бо зоною АТО загалом всі називають, ну, те, що вже за межею кордону, там вже на сепаратистських територіях. Так. Ми говоримо території, ті, які є підконтрольними, але ті, які обстрілюються, ті, які, ну, це лікарні, в які найперше везуть, скажімо, хлопців якраз поранених. Блокпости – це ті, які наближені до лінії фронту. І от Діана туди хлопцям допомогу возить. Я в лікарні, і ми от поїхали зі звичайною нашою місією. Тут в нас таке, ви знаєте, що біля містечка Піски є таке водяне, і звідти пролунав дзвінок з криком, з воланням вже. Ми були там напередодні, перед Новим роком, і ми їм пропонували, виїжджайте. Ні, от коли в нас буде таке саме, як в Пісках, от тоді ми вийдемо. Вони дочекалися. Вони дочекалися рівно такого моменту, коли вже обстрілювали водяне. І оце вже було волання, це вже був крик, плач по телефону. Будь ласка, заберіть нас, будь ласка. Ну, голос тремтів, вони плакали. І ми знали, що це дзвонила мама 5-річної дівчинки, яка теж залишалася там. Ну, що нам було робити? Ми звернулися до підрозділу структури Міноборони, це є такі сіміки. Вони нас допомогли, вони нас відповідали за нашу безпеку, вони нас супроводжували там. І от ми приїхали туди, а тим більше, що ми везли туди допомогу. І ми привезли туди допомогу, хлопці нас охороняють, йде обстріл по сусідніх вулицях, а ми з Діаною бігаємо. Це було наше бойове хрещення. Так. А ми з Діаною бігаємо по будинках і викликаємо людей, бо ми ж не тільки за однією людиною приїхали. Мене завжди питають, от невже вам не страшно? Я розповідаю, коли мені перестало бути страшно. Мені перестало бути страшно на цьому першому бойовому хрещенні. Яким чином? Ми їхали, нам було дуже страшно. Ми знали вже, яке ми пекло їдемо. І коли ми залетіли, я забігла в хату, і оце дитятко 5-річне, воно кинулось мені на шию, так вчепилось, не відірвеш. І я понесла його, побігла, понесла це дитя до автобусу, щоб швидко-швидко відправляти автобус з дітьми. І от тоді мені перестало бути страшно. Бо, ну, тут уже за себе не відповідаєш. Відповідаєш за дитя. Це в той раз обстріляли автобуси, ні, в якому ви вичерпали? Ні, це інший раз. Після того вже ми поїхали і почали звертатися люди з Дебальцево. Ви знаєте, ми не знаємо, як люди знаходять наші телефони. Але в нас телефони були, і зараз є ще повно смс, повідомлень. Будь ласка, заберіть мою маму, будь ласка, заберіть мого батька, сестру з Дебальцево. Ну, і вони досі є, от що саме дивно. І отак ми потрапили в Дебальцево. Це був один з перших разів. А пізніше ми вже приїхали, ми вже зробили велику місію. Ми дуже вдячні нашому київському КМДА і Ніконову Ігорю Володимировичу, який допоміг домовитися з «Київпастранс», які надали 3 автобуси, оці подовжені Богдани, ну, вони Тараси називаються. І ми поїхали вже забирати людей звідти з Дебальцево на них. Ну, це простіше вивозити великими партіями. Тобто ми вже зрозуміли, що отак спонтанно вивозити не вийде. Краще вже ставити це на системну роботу. І ми почали працювати системно. З допомогою військових. А система вам допомагає? От мені цікаво, що ви кажете, що люди дзвонять нам. А чого люди вам дзвонять, а не в МНС, не в Міноборони, не в державні структури?
структур. МНС передає нам дзвінки, які приходять до них. Добрий день. Нам в МНС дали ваш телефон. Ви ж вивозите з Дебальцево. Це нормальна ситуація. Перші дні МНС, ну, напевно, було важко, так? Бо це важко поїхати, напевно, під обстріл. Перші дні вони стояли біля Артемівська, ми вивозили людей, передавали їм, вони тобто, везли. МНС боїться і каже, що пізніше, Ну, напевно, до Діани і до Наталі. Ну, напевно, ми вміємо заражати людей нашою, можливо, такою безстрашністю, і пізніше МНС теж їздило, ми бачили, вони працювали на рівні, і оцей вже після... Вони лізли в пекло. Так, вони теж. Вони молодці. Але для того, щоб вони це зробили, треба було дуже багато, треба було їх запустити. І ну, показати ми, приклад. Ми запустили, показали приклад. А вже, ну, вони були, брали участь у цьому коридорі 6 лютого, коли ви знаєте, що за даними ОБСЄ виїхало в сторону України 766, а в сторону ДНР... 42. Тобто було два автобуси. Одне їхав, один автобус їхав... Дві колони. Дві колони. Ну так, дві колони. Одні їхали в Донецьк. Так, а наша колона на Славі. На, були надписи на автобусах, і от з 25 автомобілів, які брали участь у нашій колонії, яка з'їхала з України, 11 – це були наші волонтерські, і 3 з них – це були волонтерські швидкі Хоттабича. Ви знаєте, що він теж допомагав, і він ну, його швидкі вивозили якраз людей. Оля, ну, теж всі знають Олю Кроху, і вона теж була і вивозила оцих людей ми лежачих. Ми говоримо про медиків. Ну, Оля, до речі, вона не медик, вона просто допомагає, допомагає пораненим. Вона і в Донецький аеропорт також їздила, і, до речі, звідти вивозила ранених, і теж Оля Кроха, а не державні, державні швидкі чи державні інституції. Куди ви вивозите цих людей? Це ж треба домовитися, куди їх відвести, куди? От знову ж, ми домовлялись з державою, ми, ну, власне, з Донецькою адміністрацією, ми домовлялись з пансіонатами. Чомусь знову прийшлось волонтерам запускати цей процес, щоб він запрацював. І ми вивозили їх в Святогорськ, в пансіонати, ну, а також невеличкі пансіонати, там молитвені будинки, в Краматорську і в Славянську. Ну, але в основному в Святогорськ. І тоді ж, коли, от, коли ця колона вилежала, це тоді був обстріляний, так? Ні, один обстріл був першого, колона була шостого, а обстріл був першого, коли вже ми намагались поставити на систему, тобто коли вже ми починали оці маршрути кожного дня, як на роботу їздили в те Дебальцево під обстрілами, і тоді вже ми настільки примелькались, що, ну, звичайно, на нас вже навели вогонь. Ви розумієте, тоді була в нас така ціль, в Дебальцево є такий район 8 березня, коли, навіть коли ми туди їздили, нас туди військові і навіть міліція Дебальцево, вони не допускали, вони казали, туди не їздять навіть за 200-ми, тому що цей район був постійно під обстрілом, артобстрілом, снайпери і ДРГ там працювали. ДРГ – це диверсійно-розвідувальні групи. І ми дуже хотіли туди потрапити, і от в ніч якраз 31-го на 1-е ми, скажімо так, написали лист звертання до ОБСЄ, до міжнародних організацій, яка з проханням, будь ласка, дайте офіційний зелений коридор, бо ми туди не можемо потрапити, а люди просять звідти там вивезти. Ну і от першого це ми отримали відповідь. Ми отримали таку відповідь. А, до речі, ОБСЄ, Червоний Хрест, вони допомагають? Вони ефективні в цьому? Чи так само, як і... ОБСЄ виявилось на диво ефективним. Ми усі знаємо, що ОБСЄ, вони просто спостерігачі, да, і вони про це кажуть абсолютно спокійно. Тобто вони ефективні в спостереженні? Да. Але раптом, коли вже після оцього коридору, який ми вибили разом з спільним центром україно-російським, після цього коридору ми почали просити, вимагати ще один коридор, бо Дебальцево захлиналось вогню і крові. Сам тоді ОБСЄ ініціювала перемови про другий коридор, і тоді ОБСЄ на диво зайняло таку жорстку позицію, тобто 3 доби йшли оці переговори, і ОБСЄ просто вимагало коридор, ми були дуже здивовані. Так, ми були здивовані, але, на жаль, ну, це ж залежить не тільки в ОБСЄ, від ОБСЄ, і ці перемовини, на жаль, ні до чого не привели. Якраз тоді здали Дебальцево. Якраз буквально через декілька днів здали Дебальцево. А щодо роботи Червоного Хресту, на жаль,
жаль, Міжнародного Червоного Хресту, на жаль, ми не бачили його роботи. Єдине, що ми знаємо, що той відділ, який є у Донецьку, то вже після захоплення Дебальцева вони направили, ну, це за їх словами, вони направили гуманітарну допомогу в досить великому об'ємі. Ну, ми там не були, ми не бачили. От вони просто, ми, ну, скажімо так, просили їх, що допоможіть. Якщо не пускають нас, то, будь ласка, якщо у вас є можливість, якщо у вас є ресурси, будь ласка, допоможіть цьому місту. Бо місто дійсно захлинулося. Воно, ми були останній раз там 6 лютого, а вже за тиждень нам дзвонили люди і казали, що ви не знаєте Дебальцево. Так, вони казали, що в них закінчилась вода, що в них закінчилась їжа. Ну, тобто Дебальцево пережило жахливі дні. Ну, а от ви кажете, що домовлятися про коридори. Ну, але ж там скільки цих бандитських угруповань, що ви можете, от які, абсолютно, яка точно, гарантія? Абсолютно та, точно. Гарантія якраз ОБСЄ і Червоний Хрест. Бо а вони можуть домовитися із цими бандитами теж? Ні. Вони, якщо вони йдуть в колонні, то вони є гарантією якраз і нашої безпеки також. Це є такий українсько-російський спільний центр, він так, по розмежуванню вогню, це Розмазнін Олександр Петрович, ви, напевно, знаєте. А з їхнього боку хто? От, Лінцов. Зараз Лінцов. Був В'язніков, зараз Лінцов. От коли був В'язніков, якраз 6 лютого ми і вони писали, ми спонукали, щоб вони написали лист. Цей лист був узгоджений з ДНР, з ЛНР. І була відповідь, і от якраз і було домовленість за цей коридор. Але, на жаль, ну, от останні листи, вони не спрацювали, так? Бо, ну, та сторона не надає згоди. Так, згода була, але не було гарантій. Абсолютно безпеки. Не було жодних гарантій. Хочете їти, це на вашу відповідальність. Угу. Ну, ніхто не ризикнув поїхати, ні волонтери, ні МЧСники, да. Але треба далі вивозити людей. Я правильно розумію? Тобто ці коридори, жаль, потрібно далі? Коридори потрібні для живих. Давайте зараз говоримо про живих. Ми ще поговоримо зараз про мертвих. Коридори потрібні в першу чергу для того, щоб завести туди гуманітарку. Адже вивозити, не знаю зараз, чи потрібно вивозити, чи ні. Бо в Дебальцево лишалась ота жменька людей, оті 5 тисяч людей з 25 тисяч, так, здається. То вже були, ну, такі люди, яких дуже важко видрати з місця. Тобто є завжди такий процент людей. Будинку, і треба було пережити вже такі жахливі бомбардування, таке жахливі обстріли, щоб вони згоджувались виїхати. А зараз обстріли припинено. І ці люди, мабуть, на жаль, не згодяться звідти виїхати. Але їх треба годувати. Їх треба годувати. Їм потрібна медична допомога. Ми знаємо, нам доходять звідти дзвінки і розповіді про те, що туди приходять колони, звісно. Але це така капля в морі, там не вистачає. Ну, якщо аж це нічого. Територія окупована, і ми знаємо, ким вона окупована, що так, до цього має відношення Російська Федерація, то Російська Федерація несе повну моральну відповідальність за цих людей. Також це, тобто, це територія нести підконтрольна. Тому ми і звертаємося до цього центру, щоб вони ініціювали написання таких листів, і ми як називали Дні Милосердя, щоб можна було наші лікарі могли заїхати один день на тиждень на територію і надати медичну допомогу людям. Ясно. Є звернення, що досі от є такі поодинокі дзвінки, будь ласка, а ви, може, все-таки прорветеся в Дебальцево? Може, ми кажемо, ми не знаємо, ми поки що не маємо допуску на ту територію, так, щоб... Так, ми можемо поїхати на свій страх і ризик. Але щоб нам гарантували безпеку, ну, хотілося б, скажімо так, не марно з'їздити, а дійсно допомогти. При цьому, розумієте, російська сторона несе відповідальність, але ми теж несемо. Ми, ви, я, Наталя, ми всі розуміємо, що там наші люди. Як би там не було, навіть якщо вони обрали у той ДНР, все одно це українці. А як вони ставляться, Діана, до того, що от, вони ж бачать, як держава обійшлася з ними? Вони бачать, що фактично це робите не ви, працівники держави, ви працівники громадянського суспільства, а не держава. Вони все побачили на власні очі. Як ми можемо їх повернути тепер, цих людей, після того, що сталося? На жаль, для них це звична ситуація. Донбас завжди займав таку позицію ображених областей, областей, які не потрібні Україні. А воно, знаєте, воно насправді так трішки і було. Україна дозволяла Донбасу варитись в собі. І зараз, коли ми маємо змогу повернути до себе Донбас,
Ми маємо змогу якось приїжджати до цих людей і розповідати, якось налаштувати чиновників, щоб вони ходили, розповідали цим людям, що коли вони виїдуть перед обстрілами, ми от знаємо, що Красногорівка, вона скоро буде теж обстріляна. Давайте, люди, будемо виїжджати, давайте ми вам покажемо, куди ми вас вивеземо. Давайте покажемо, що Україна від вас не відмовляється, ви люди України. Цього не робиться. Цього і зараз не робиться. Ми і зараз втрачаємо Донбас. Не ми. Не робиться, не робиться з боку держави. Знову ж держава втрачає. Знаєте, проблема глобальна те, що держава, всі держслужбовці, вони не вміють і не хочуть співпрацювати з волонтерами. Вони чомусь нас сприймають, ну, дійсно, як ворогів деколи. Конкуренція. Конкуренція. Ми не претендуємо на їх посади, воно нам не потрібно. Ми, як, ну, вибачте, як кризові менеджери, ми приходимо допомагати, ми приходимо їх деколи вчити працювати ефективно, швидко, надійно. А вони не хочуть цієї допомоги сприймати. От навіть на прикладі МНС, так? Ми скільки раз дзвонили і просили, в нас був дуже важкий випадок, за який нас болить дуже з Діаною, тому що було одне бомбосховище, в яке ми приїхали, і от були люди, які вже тримаються до останнього, вони не погодилися виїхати. Ми не змогли знайти слів, щоб от, ну, бути, вони от, бояться виїхати, вони не знають, куди їх, їх тягнуть. Куди? Я мене скажу, якщо б в мене на телефоні були фотографії, куди можна поїхати, якщо б в нас нема ресурсів, окей, дайте нам, будь ласка, головного в кожній області. Ми наших волонтерів знайдемо, вони прийдуть, відфотографують, допоможуть вам зробити цю базу, куди люди їдуть, на яких умовах вони їдуть, що їм буде запропоновано. З цим буде легше вмовити. Наразі, після того, як ми були там крайній раз, нам повідомили з Дебальцева, що якраз от перед перемир'ям це бомбосховище було розбомблено. І навколо було 20 людей, які загинули, лежали, ну, так, просто на землі. Ми втратили цих людей, ми втратили їх назавжди, ми б могли їх вивезти. Ми це відчуваємо, нам вірили ці люди. Те, що це в вас не вистачило аргументів, в нас не вистачило аргументів. Так. Ну, оце тобто, прикидання так, відповідальності, оце, ну, це неправильно. Так працювала система радянська руками. І отак вона, ну, і так вона зараз, зараз і працює. Тобто... ми не кажемо ні в якому разі про Донецький МНС. Вони роблять навіть, ну, більше, ніж вони можуть. Бо от з цим великим, скажімо так, навалом людей, які приїхали на вокзал в Слав'янську, дуже важко було, скажімо так, мати справу. Вони справилися, вони молодці. А от тут, хто тут сидить, я не про всіх кажу, а от, наприклад, генерал Стаєцький, в мене дуже багато до нього запитань. Бо в кабінеті у губернатора він каже, чому волонтери займаються вивезенням людей, а коли ми йому дзвонимо і запитуємо, він каже, ні, вибачте, це не наша справа. Наша справа тільки допомагати відновлювати зруйновані будинки і пожежі. Дуже я кажу, що щось якісь подібні стандарти. Дуже хочеться запитати України, де ролики, де соціальні ролики. Це ж не так важко зняти ролик, якому буде показано, що от людина виїжджає, так, ось людину розселяють. Ось людині дають якісь там, ну, першу допомогу. Волонтери, які допомагають, навіть люди, допомога. Адже ми б могли вивезти набагато більше людей, якби люди знали, що для того, щоб виїхати, не потрібні гроші. Для того, щоб прожити перші місяці, не потрібні гроші, одяг дадуть взуття, люди будуть харчуватись, будуть безкоштовні квитки в області, в тій області України, які ти сам і вибереш. Тобто ця система вже працює. Чому досі не знають цього люди Красногорівки, люди Щастя, люди Станиці Луганської, люди Авдіївки? Вони цього не знають. Чому не вже так важко чиновникам підняти, вибачте, свої ті ліса, пройтись по людях, якщо там вже не працює зв'язок, і розповісти людям, чому так важко пустити ролики по центральним каналам? Не знаю, не розумію. Крім того, ми вважаємо, що повинні бути і ролики, які будуть направлені на примирення людей. Бо ви розумієте, що зараз в одному селі, в одному місті можуть поряд жити люди, тільки втратили бійця на фронті, тільки втратили це, мирного. Оце замирення, так? Це справа йде десятиліть і навіть так, більше. Так, але тобто це якщо ми це не будемо пускати, якісь соціальні ролики, які будуть вчити людей і показувати приклад, як люди. Це треба робити якісь сюжети, там, де буде видно, як переселенці можуть знаходити все-таки мову.
Це можна робити. Ми знаємо це з свого досвіду. Можна робити. Можна домовитися. Навіть тобто коли... ви зі свого досвіду, коли говорите там з людьми, навіть ті, які за ДНР і ЛНР, ви бачите, що вони відкриті достатньо до того, щоб сприймати ваші аргументи? Ми можемо не зразу. Відкрити. Не одразу. У нас був жахливий випадок під час того ж коридору. Ми попали в натовп, mm-hmm. який цей натовп було заведено, нам здається, що спеціально це була підготована провокація, і вони почали нас оточувати. Оточувати, там було чоловік 200, вони вже почали дуже нас агресивні. Шарпати, так, і вони кричали щось таке, ну, незрозуміле, от заберіть вашого Порошенка, чому він обстрілює наше Дебальце, ну, тобто така дурня. І ми, в нас не було іншого виходу, як ми почали говорити з цими людьми. Ми говорили, говорили з ними, ми говорили розмірено, спокійно, ми говорили, матінко, ну що ж ти, ми робимо все, що можемо, ти ж знаєш, ми ж далекі від політики, ми просто привезли тобі допомогу, поїхали з нами, матінко, ми тебе влаштуємо. І ми отак їх заколисали, ми заспокоїли оцей натовп. Тобто, і люди почали говорити з нами не в ритмі істерії, а просто абсолютно нормально, як жінки з жінками. Такі, жалітися десь, і вже ну перейшов такий успокійний, і вже навіть потім, коли один чоловік підійшов, і знову ну, він зі сторони почав кричати, жінка одна так, та не трогайте їх, вони і так роблять все, що вони можуть. Оце вже і була така маленька наша перемога. Так. Те, що ми достучалися до їх сердець. Дівчата, ви їдете знову, так, туди? Коли? Найближчим коли часом. І для чого? Ну, не можемо казати коли, але завтра. Так, власне. Ну, по-перше, в нас залишаються наші справи, в Діани залишаються хлопці на блокпостах, які її чекають, в мене залишаються лікарні, наші спільні проекти щодо дитячих будинків. Нас дуже чекає інтернат, який ми евакуювали. Якраз тоді, після обстрілу, ми мчали евакуювати інтернат. Ще багато є оцих закритих установ, де, які на тих небезпечних територіях, навіть зараз, не на непідконтрольних. Ну, в залежності, що зараз вважати небезпечною територією. Ми можемо вважати зараз небезпечною територією Маріуполь. Ми можемо вважати Артемівськ. Навіть Краматорськ, як ми побачили, можемо вважати небезпечною територією. Це дуже таке ситуаційне поняття. Тобто це ваші відопічні. Там є інтернати, якими ви займаєтеся, так? І крім того, ми ж цих переселенців перших, яких, ну, вимушених переселенців, яких ми вивезли, ми ж не кинули їх просто так. От тих, яких вивезли в Святогорськ, ми знову ж таки приїжджаємо і привозимо допомогу. У нас там 7 пансіонатів, по-моєму. До речі, в чому і Авдіївський, і Дебальцівський. Вони успіх нашої кампанії, саме нашої, чому ми в перші дні вивозили напівпорожні автобуси, чому потім до наших автобусів була черга, і ми вивозили їх просто переповненими. Тому що ми не кидаємо людей. Ми, власне, не мусимо, ми не повинні далі опікуватись цими людьми. Ми займаємося зовсім іншим ділом. Але ми все-таки опікуємося. Ми вже не можемо покинути цих людей. І вони якось передають туди, де мають. Інформація, це відразу йде. Сарафанний метод, оце. Так, і люди вже знають, і люди вдячні за це. Люди бачать, що дійсно, ну, як на вокзалі в Слав'янську, мене оточили жінки, яких ми вивозили, і вони зі сльозами казали, а ви не брехали. А ні, ми не брешемо, да. Дівчата, дякую, що прийшли. А вам успіху і удачі, і щоб Бог вас беріг. Дуже дякую вам. Дякую. І миру всім нам. Дякую, що лишаєтеся, стивай. Будьте з нами. В наступній студії ми будемо говорити про новий етап «Руської весни», який готує для нас Кремль. Лишайтеся, стивай.